Доброго ранку, любі діти! Давайте з вами пограємо у гру «Хто у кого?». У всіх мам малята. У кішки кошенята. Тепер відповідаєте ви. У собаки хто? Цуценята. У корівки? Телята. У кози? Козенята. У індички? Індичата. У вівці? Ягнята. У гуски? Гусенята. У конячки? Лошата. У качки? Каченята. У свині? Поросята. У курочки? Курчата. А у кролика хто? Кровенята.